яко Господа, владыку и благодетеля, славим, хвалим, поем и величаем. Ось так юбилей патриарха показало російське телебачення. В честь знаменательной даты в храме Христа Спасителя прошла божественная литургия, в которой участвовали более 6 тысяч человек. А ось так его покаже программа «Гроши». В которой участвовали более 6 тысяч человек. В храмі Російської православної церкви сьогодні грандіозне свято. Рівно 5 років, як Володимир Гундяєв став патріархом Кирилом. Програма «Гроші» поспішає на святкову літургію. Таким храм Христа Спасителя ви ще не бачили. Тільки сьогодні паноці паркувальники. Православні поліцейські. Учні патріарха у храм Божий потрапляють, прости Господи, через чорний хід. На простих смертних чекає додаткове коло пекла, вибачте, охорони. Журналістам сюди не можна, але програма «Гроші» наважується зайти на закриту територію. І оскільки заздрість – великий гріх, наступний відеоряд ви побачите без коментарів. Патриарх Московский, всея Руси Кирилл сегодня призвал священников отказаться от дорогих машин. За півгодини подвір'я храму Божого перетворюється на Женевський автосалон. Гості в зборі. Не вистачає лише патріаршого лімузина. Пані та панове, зустрічайте канонічний кортеж святішого. Всередині храм Христа Спасителя ледве заповнений наполовину. Дорогі гості моляться поближче до патріарха. Прості грішні – ось так. Скрині для пожертв спустошені. Після літургії не інакше очікується бенкет. Трапезник храму Христа Спасителя у будь-який день можна замовити корпоратив. У будь-який, але не сьогодні. Сьогодні тут гуляє сам патріарх Кирило. Цілих 2 мікроавтобуси квітів. Веселі паноці. Аби побачити, бодай, лімузин патріарха, віряни годинами чекають за парканом. Поки він виїжджав звіз. Машину він приїжджав і нас благословляв. Рукою поможе. Ну, я так не можу, так все одно цікаво, коли приходять машини. До речі, прес-служба патріарха святкову вечірку назвала «братською трапезою». І чомусь вирішила не оприлюднювати ані фото, ані відео. І ми розуміємо, чому. Главное поздравление – это молитва, божественная литургия.